Начальника ГСЧС Киевского района подозревают в служебной халатности. Об этом заявили в областной прокуратуре. Подозрения сотрудники службы по чрезвычайным ситуациям предъявили в связи с пожаром в детском лагере «Виктория». Теперь суд должен избрать ему меру пресечения. Также в служебной халатности в этом деле подозревают экс-заместителя мэра Зинаиду Цверенько и директора санатория. Экс-чиновника суд отпустил под личное обязательство, а директор «Виктории» находится в СИЗО. Проводились проверки вказанным районным відділом Державної служби МНС. Перевірки зафіксували численні порушення, а саме біля 30 пожежної безпеки. Одне з них, як в 2016, так і в поточному 2017 році, було непідключення протипожежної сигналізації до відповідного ліцензійного пульту. Незважаючи на це, два роки поспіль не тільки просто виписувалися штрафи, а не вживалося жодних заходів до зупинення повного чи часткового функціонування вказаного дитячого табору. Также в прокуратуре заявили о подозрении в служебной халатности руководителю СИЗО. Это связано с еще одним резонансным делом – убийством надзирателя. Заключенный изнасиловал, убил женщину, а затем расчленил тело и выкинул его в мусорный контейнер на территории СИЗО. Який абсолютно безвідповідально поставився до своїх службових становищ, що виразилося в неконтролі дії своїх працівників, тому що ми знаємо, що ця дівчина – по своїм функційним обов'язкам навіть не мала знаходитися в тому місці і не мала контактувати там з особами, які утримуються в СІЗО. Крім того, було грубе порушення режиму, яке дало можливість затриманій особі фактично вільно перебувати і розгулювати на території, жити на господарському дворі і мати доступ до тих небезпечних предметів, якими і було вчинено таке жахливе вбивство.